Вітаю вас, друзі! Сьогодні вночі російські мерзоти знову здійснили масовану атаку проти нашої країни. Атакували Україну за допомогою цирконів, балістики, крилатих ракет типу «Калібр» та Х-101 і різних безпілотників. Основні удари прийшлися по Києву. У столиці пошкоджено житлові будинки, дитячу лікарню та заклад освіти. У деяких районах міста зникало світло. Також виникли пожежі у складських приміщеннях. Росіяни вбили у Києві щонайменше 12 людей. На Київщині внаслідок атаки загинув чоловік. Ще один чоловік постраждав. Пошкоджено один із промислових об'єктів. Росіяни також завдали удару по продуктових складах та об'єктах Червоного Хреста у Борисполі. На Чернігівщині росіяни били по об'єкту газової інфраструктури, а на Одещині атакували пункт пропуску із Молдовою. Усе, що можуть робити росіяни, це чинити зло. І за це зло вони повинні заплатити. Скажіть, будь ласка, ви на цьому поверсі не були? Там в квартирі жива людина. Шукають там. А? Шукають. А це у вас внук на 7-му поверсі, так? Да. Вот тут седьмой этаж горело, второй стоял. На жаль, ця жінка так і не дочекалася на свого онука. Вічна пам'ять усім, кого вбила Російська Федерація. У свою чергу Сили безпеки та оборони України атакували російські об'єкти на тимчасово окупованих територіях України. У українському Криму настав блекаут, а ще учора прилетіло по іще одному російському НПЗ. Зокрема, українські безпілотники завітали на Башнефть НПЗ у місті Уфа. Ймовірно, безпілотник не долетів буквально декілька метрів до установки переробки нафти, горіла естакада із трубопроводами, що в принципі теж непогано. Вже сьогодні у Нижньокамську, це Республіка Татарстан, українські дрони завітали іще на один НПЗ. Мне очень страшно. У Нижньокамську у Татарстані знову прилетіло вже вкотре по нафтопереробному комплексу «Танеко», одному із найбільших і найсучасніших НПЗ так званої Російської Федерації. Його проєктна потужність понад 16 мільйонів тонн нафти на рік. Відкривав одну із нових установок свого часу там особисто Владимир Путін. Той самий Владимир Путін, який розповідає, що українські атаки не завдають жодних серйозних збитків так званій Росії. Разумеется, критических последствий от таких атак нет, не было и быть не может. Тільки тоді чому у такому разі росіяни отримують одну паливну кризу за іншою? Чому у такому разі вони зараз годинами стирчать у чергах на заправці? Чому вони незадоволені та злі? Переживания за Россию, ситуация, сами видите, напряженная. И очень странно то, что такая богатейшая страна в мире по добывающим всяким полезным ископаемым. Мы бензин берем из Турции, сейчас бензин берем из Беларуси, то есть... Все на нервах, злые. Стараемся по максимуму сдерживаться, но на самом деле очень устали. Переживає за атаки на так звану Росію і за стан російської протиповітряної оборони і тимчасово живий пропагандист Соловйов, який питає, де та сама ППО, чому вона не організована? Где организация системы ПВО внутри страны? На новом уровне, на новых возможностях. Ми що, не вміємо? Уміємо. Для того, щоб організувати ППО на так званій Росії, треба просто взяти і роздати зенітні ракетні комплекси російським домогосподаркам. Вони самі просять, коли їм страшно. Это жесть, у меня трясутся руки. Они тут как по трассе. Владимир Владимирович, поставьте мне на мой огород эту пулемет или чем их там херчут. Я сама их буду долбить. Я не знаю, чи дадуть зрештою їй якийсь панцир або С-300, але точно переконаний, що якщо Україна і далі буде атакувати так звану Росію безпілотниками та ракетами, ще більше росіян приєднаються до її закликів про мир. Я за мир. Я хочу увидеть, сколько нас на самом деле. Если вы тоже за мир, просто напишите «Я за мир» на любом языке. Ну а якщо ви справді за мир, то обов'язково підпишіться на мій антивоєнний канал. Ми тут усі проти війни, а війна закінчиться тоді, коли так звана Росія припинить своє існування.
Але, дорогі друзі, не варто просто на це чекати. Треба допомагати наблизити цей момент. І напередодні Дня Незалежності ми оголошуємо дуже великий, дуже важливий збір на 50 мільйонів гривень на ударні Middle Strike дрони для вирізання російської логістики до окупованого Криму. Ми плануємо на цю суму закупити та передати до українського війська щонайменше 300 Middle Strike безпілотників, а також необхідну інфраструктуру та устаткування. Працювати цими дронами військові зможуть на глибині до 200 кілометрів, і цього вистачить, аби влаштувати справжній логістикоріз окупантам, які хочуть поїхати в український Крим. Нехай вони горять. Ой, только вчера я ехал по трассе Новороссии, и только вчера я был в Крыму. 3 поражения «Хорнетом». Нет. Только моя группа видела. Да. 3. Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. 50 мільйонів – це дуже велика сума, але насправді ми із вами можемо зібрати її за 1 хвилину, буквально, якщо кожен підписник мого каналу закине усього лиш по 24-25 гривень. Вас тут майже 2,2 мільйони, тому ваші маленькі донати можуть бути дуже великою силою. Долучайтеся, будь ласка, і поширте цей збір, інформацію про нього серед ваших друзів, серед знайомих, серед родичів. Чим більше людей про нього дізнаються, тим швидше ми його закриємо. Ми сподіваємося лише на вас, тому що ми не корупціонери. У нас немає 4 мішків грошей, як у декого. Чтобы ты понимал, 4 мешка, я сразу и постоянно не скажу, не приехали. Учора у нас в Україні був новий корупційний скандал. Спеціалізована антикорупційна прокуратура та НАБУ оголосили про спеціальну операцію, яку вони проводили під назвою «Форест Гамп». І вона про те, як топ-посадовці нашої країни намагалися легалізувати 150 мільйонів гривень, які необхідно було внести як суму застави за Германа Галущенка, колишнього міністра енергетики, який є підозрюваним у справі Мідас. НАБУ та САП у межах спецоперації з ліквідації високорівневої корупції викрили групу осіб, яка організувала та забезпечила легалізацію коштів, одержаних злочинним шляхом. Йдеться про 150 мільйонів гривень готівкою, які, за даними слідства, через низку рахунків підставних компаній були введені в легальний обіг для сплати застави за одного із учасників злочинної організації у справі Мідас. Повідомлення про підозру у легалізації коштів, здобутих злочинним шляхом, учора отримала заступниця голови Офісу президента Ірина Мудра. І у мене тепер є тільки одне питання: яку нову схему вигадають для того, щоб зібрати і заплатити кошти вже за заставу їй, коли суд її визначить? Особисто я учора, коли читав про це антикорупційне розслідування, не міг припинити офігівати. Тому що офігівати було із чого. Як з'ясувалося, Тімур Міндіч не просто нікуди не подівся, а він досі спілкується з українськими топ-посадовцями. Звонит, говорит мне беженец наш израильский. Ну, почему? Звонит, говорит, слушайте, пожалуйста, Саша. А чего ты говоришь, если там потоки, там серьезные идеи, говорит, куда-то. Для того, щоб легалізувати внесення застави кешом за Галущенка, фігуранти буквально почали використовувати чи не усю державну систему просто як якесь своє приватне підприємство. У них були свої люди, як виявляється, у фінмоніторингу, які допомагали їм проводити платіж тоді, коли треба. Вопрос Финмона, то есть нет? Да, Финмон мониторит и вход, и они дают окошко, когда они свою систему ложат на сервис, когда мы формируем платежку и отправляем, чтобы она не попала в ручное управление. Ну вот так. Для того, щоб провести операцію, фігуранти використовували також і Сенсбанк. Це колишній Альфа-банк, який був націоналізований і, вочевидь, став також такою собі приватною власністю для того, щоб потім брати участь у корупційних схемах. Керівництво Сенсбанку усіляко допомагало, сприяло корупціонерам. Його зараз наче як відсторонили, Ірину Мудру звільнили. Уряд ухвалив рішення відсторонити голову наглядової ради Сенсбанку, а також ініціював відсторонення
голови правління Сенсбанку. Проте найбільше мене вразило те, як ці корупціонери абсолютно відірвалися від реальності і наскільки їм, даруйте, насрати на те, що у нас відбувається взагалі в країні. Наскільки їм плювати на те, що от є антикорупційні розслідування, що по справі Мідас вже були гучні корупційні скандали. Вони в той самий час обговорюють те, як корупцію було би класно очолити і контролювати. Це просто якось за межею. Абсолютні мерзоти. Он говорит, смотрите, неправильный подход. Коррупцию нужно систематизировать и контролировать. И контролировать. Не надо с ним бороться. Ее надо контролировать. Ее надо возглавить просто-напросто. У той самий час, як Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура вже показали, що вони можуть проводити дуже серйозні антикорупційні розслідування, оці паскуди, вони абсолютно нічого не боялися, вони продовжували займатися тим же схематозом, і по факту це продовження тієї ж справи Мідас. У мене нема цензурних коментарів. А іще менше цензурних слів я можу сказати з приводу того, як учора Верховна Рада відреагувала на новий корупційний скандал. Новою корупційною діяльністю по факту, точніше сприянням корупції. На тлі нового корупційного скандалу правоохоронний комітет Верховної Ради заблокував антикорупційні законопроєкти. Про це повідомив нардеп Железняк. Йдеться про ініціативи щодо реформи Державного бюро розслідувань, конкурсу на посаду Генерального прокурора, скасування правок Лозового, посилення НАБУ і САП та зупинення строків давності у корупційних провадженнях. Рішення ухвалили після листа від депутатів Ольги Савченко та Максима Бужанського. Того самого Максима Бужанського, який рік тому вносив правки до законопроєкту про зниклих безвісти для того, щоб знищити незалежність НАБУ і САП. І Максим Бужанський не діє самостійно. Йому дали таку вказівку. Ну що, дорогі друзі, накрутилися? Але насправді тут у цій історії є і позитив. Рік тому українці виходили на протести, щоб захистити незалежність НАБУ і САП. І правильно зробили, тому що антикорупційні органи показують результат, тому що вони діють і не бояться. І у цьому контексті учора було особливо огидно слухати, як фігуранти між собою говорили, що треба би щось зробити, щоб на посаду голови спеціалізованої антикорупційної прокуратури не переобрався наступного року Олександр Клименко, тому що він створить дуже великі проблеми усім цим мерзотам. Это уже будет еще больше укрепление. И все. И он на второй срок на 7 лет укрепится, и нам всем просто. Я вчера пришла к поступаем на те же правила, как в прошлый раз. Мы не думаем и не готовим клиента. Ну, клиент пошли, видит себя переисканием. А нам надо, чтобы клиента переискал. Потому что выиграет опять право, клиента выиграет. Это уже будет еще больше укрепление. И все. И он на второй срок на 7 лет укрепится, и нам всем просто. Вони бояться, але повинні боятися іще більше. Тому я виступаю за те, щоб навпаки наділити НАБУ та САП іще більшими повноваженнями і підняти заробітні плати цим прокурорам та детективам. Вони точно на це заслужили. До речі, у цьому контексті я не можу не згадати про іще одну історію, яка була кілька місяців тому, коли Генеральний прокурор України Кравченко ввів у склад комісії із відбору на посаду заступника голови спеціалізованої антикорупційної прокуратури скандально відомого Шевчука, завданням якого є або, я так гадаю, зірвати конкурс, або зробити так, щоб до САП потрапила потрібна людина, яка не буде заважати корупційним схемам. І ми із вами маємо стежити за цим. І ми із вами повинні демонструвати свою громадянську позицію у таких кейсах. Тому що якби українці минулого року не вийшли на протести, зараз НАБУ і САП не були би незалежними. Тому ваша позиція має дуже велике значення. А ще велике значення має ваш донат на Русоріз. Будь-який. Бо завдяки вам за минулу добу наші воїни отримали ще 160 нових FPV. Бажаю здоров'я! Ми підрозділ Родини із 65-ї окремої механізованої бригади
Великий Луг. Хочемо висловити свою вдячність благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за надані 140 FPV-дронів. Продовжуємо разом знищувати русню. Разом до перемоги. Слава Україні! Бажаю здоров'я. Ми батальйон безпілотних систем «Круг» бригади «Людь» Національної поліції України. Приносимо свою вдячність за пану Стерненку та його спільноті за надані 20 безпілотників для нищення ворога на Константинівському напрямку. Ця допомога дуже велика для нас. Ми будемо продовжувати нищити ворога ще краще з цими прекрасними дронами. І донатьте на Русаріс, будьте з нами. Слава Україні! Героям слава! Коли я бачу такі новини, як учора, щодо цієї історії із внесенням застави за Галущенка, у мене інколи хочуть опускатися руки. Але потім я розумію, що я не маю на це жодного права. Тому що у нас є все ж таки антикорупційні органи, які проводять незалежні розслідування, тому що вони можуть це робити завдяки позиції небайдужих людей, а значить усе не дарма. Так, ми із вами маємо зараз закривати в тому числі і потреби армії, тому що нам не вистачає грошей на забезпечення усіх оборонних потреб, але ми повинні це робити всупереч оцим мерзотам, які крадуть. Бо чим швидше ми зможемо зупинити російську агресію і перемогти у війні, тим більше у нас потім буде можливостей розібратися з усіма мерзотами, які крадуть, які обкрадають, і посилити роль українських антикорупційних органів. Це наше із вами завдання як громадянського суспільства. Тож робіть усе для того, щоб наблизити нашу перемогу. Будьте у війську або для війська та максимально допомагайте силам безпеки та оборони України. І не мовчіть.